Суд над кримськими татарами. 7 осіб, затриманих російським ФСБ у середу, вчора опинились на лаві підсудних. На саме засідання пристави не пускали слухачів та ЗМІ через епідеміологічну ситуацію. Але нам вдалося поспілкуватися з адвокатом підсудних. Що інкримінують кримським татарам, які відкрито не визнають Крим російським? Дивіться далі. Середа, 4 ранку. До будинку, де живе кримсько-татарський активіст Олег Федоров, під'їжджають мікроавтобуси із затемненими вікнами. Дім за кілька хвилин оточують озброєні люди у формі. Відкриваю двері, вони заходять, ну, автоматчики, звісно. Обиск длився з 4 часов утра до без 15:08. Наразі відомо, що ще 5 родин кримських татар піддалися обшукам з боку російських спецслужб. Людей заарештовують та інкримінують одну й ту саму статтю. Участь в терористичній організації Хізбут Тахрір, так званій. Це релігійна мусульманська організація, яка з 2008 року, згідно рішення Верховного суду Російської Федерації, визнана терористичною. До речі, статус терористичної цій міжнародній організації присвоєно лише у Росії. Російська Федерація і окупанти використовують заборону цієї організації для того, щоб переслідувати мусульман і, зокрема, кримських татар, які проживають на окупованих територіях. Усі бранці – громадські активісти та учасники мирних протестів проти російських репресій. Наприклад, Юпов Азамат – це чоловік, який постійно приходив на суди. Він 10 июля 2019 року виходив на Красну площадь у Москві з плакатом «Кримські татари – не терористи». Нам вдалося зв'язатись з Емілем Курбедіновим, адвокатом одного із ув'язнених. Він каже, справа зшита білими нитками. Робота ФСБ над тим, щоб тут взагалі іскорінити якийсь голос і якихось активістів, які не згодні, да, з політикою Росії, проводимою в Криму. І хоча офіційно вирок ще не винесений, Денис Савченко не тішить себе ілюзіями, адже російська репресивна машина майже не дає збою. Одразу ж відвезли їх в ФСБ, і в той самий день вже були проведені судові засідання, за підсумками яких усіх 6 осіб заарештували до 15 квітня. Він впевнений, зараз Путін або жорстоко придушить найменший натяк на супротив, або руками вибудована система диктатури розсиплеться. Метою є встановлення атмосфери терору і залякування на окупованих територіях. Тож наразі єдине, що залишається адвокатам та громадським організаціям – боротись за справедливість у публічній та міжнародній площині. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.